триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Починали ми цей ефір з того, що триває фарс на так званій території Росії. Там тривають нібито вибори, малюють явку, роздають людям подарунки, вже пишуть про те, що якась прибиральниця виграла квартиру. Хтось пропонує, до речі, за те, що ви проголосували, сфотографуватися з цим Карлсоном, так? Щоправда, картон не мали вже, який є, а на деяких виборчих дільницях стоїть горілка і закуска. Ось все, що нам потрібно знати про так звані вибори Путіна в Росії і про населення так званої Росії. Ну, але тим не менше, в Білгороді немає, напевно, аж такого відчуття свята, хоча там зажигають військові, там зажигають російські військові, РДК, продовжуються там бойові дії, і сьогодні зранку там лунали вибухи, вчора і сьогодні зранку лунали вибухи, сьогодні росіяни повідомляли про влучання, як ми пам'ятаємо, РДК та інші російські добровольці сказали, що вони йдуть брати участь, так би мовити, у виборах, так, і сказали про те, що йдуть звільняти Росію від Путіна. Власне, що це все означає і чого далі можемо очікувати, і про взагалі, що відбувається на фронті, поговоримо з нашим гостом Олександром Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Продовжується обстріл Білгородської Народної Республіки, продовжуються бої в деяких містах Білгородської області, але тим не менше ми бачимо, що вся увага зараз так званої російської влади, вона зараз зосереджена на виборах і нібито нічого на Білгородщині не відбувається. Хоча ми бачимо зовсім зворотньо, що відбувається, ми бачимо евакуацію місцевого населення, ми бачимо відео з телеграм-каналів. Як ви вважаєте, по-перше, чому російська влада не реагує на це? Ну і найголовніше, по самій обстановці в Білгородській та Курській областях, що ми можемо сказати і додати нового? Ну, насправді вони реагують. Путін відреагував. Вони ж проводили радбеси. Він згадав про те, що відбувається в прикордонних областях. І він сказав, що там тривають бойові дії. Він навіть цифри називав, начебто, які, хто там брав участь у бойових діях, і що вони вже відійшли, втекли. Тобто цьому була приділена увага, вона була приділена. Це означає, що насправді, значить, зачепило. Тобто досягнутий певний ефект, тому що Путіна це зачепило. А раз це зачепило, значить, надавили на певні болючі точки, от російські повстанці. Тобто все ж таки рейд більш масштабніший, ніж були раніше. Більше людей залучено, є техніка, тривають бої, беруть вони полонених там російських військових і силовиків. Тобто ми бачимо, що такого воно набрало більш масштабного руху. З іншого боку, треба розуміти, що в принципі на сьогоднішній день у Путіна і його злочинної команди є важливіші речі, ніж спостерігати за Білгородом чи Курськом. Це все ж таки війна проти України. Тобто це все, на чому зараз зосереджена російська увага. Плюс, знову ж таки, привернута до так званих виборів. В якому сенсі? В сенсі того, щоб постійно говорити про те, що є зовнішнє втручання, що начебто це Україна заважає там і так далі, і так далі. Ну тому вся його одержимість – це війна проти України, це намагання відновити Російську імперію. І поки рухи ці не набирають таких значних масштабів, як я маю на увазі от РДК, Легіон Свободи Росії, поки вони не запалили остаточно полум'я громадянської війни в Росії, звичайно, про них будуть говорити, їх будуть помічати, Росія буде намагатись з ними боротися. Але все ж таки, доки це не набуло ще більш масових таких, скажімо, такого масового оберту, вони будуть віддавати пріоритет бойовим діям в Україні. Угу. А от, власне, як ось дії і Легіону Свободи Росії, і РДК, ну, от дії російських військових на території так званої Росії впливають на нашу ситуацію на фронті? Чи вони можуть з фронту відтягти якусь кількість російських військ, наприклад, з якогось напрямку? На фронт це не впливає ніяк. Угу. Тобто на фронт це не має жодного впливу, і війська ніхто відтягувати не буде. Тобто, в принципі, вони вирішили, що для того, щоб боротися і протидіяти
на тій кількості російських повстанців, які є, вони будуть пробувати це робити власними силами, які там є. Ну, нехай пробують. В будь-якому разі, військова мета в тому, що чим більше ворогів загине на території Росії, тим менше їх буде на фронті в результаті в Україні. Тобто це теж дуже хороша ціль. Тобто вони виконують тут повстанці російські важливу роль. Але це роль просто по знищенню російських військових, якщо ми говоримо, це дуже корисно і це дуже правильно. Ми це маємо вітати. Але з точки зору того, чи це впливає безпосередньо на фронт, я можу сказати, що на сьогодні перекидання військ Росії з окупованих територій в бік Росії, Білгородської і Курської областей, не фіксується. Пане Олександре, а ви бачите ймовірність або можливість того, що до руху РДК та Легіону Свободи Росії та інших російських формувань приєднаються російські військові, я маю на увазі ті, які зараз служать саме в російській армії? Чи це можливо? Ви бачите це? Це був би ідеальний сценарій і варіант, тому що саме в них є зброя, саме в них є сила, і це був би надзвичайно сприятливий сценарій для нас, оскільки саме ці люди могли би щось зробити і дійсно почати якісь бунти, почати потужні акції спротиву. І тому на це має бути. Насправді у нас має бути сподівання на дві групи. От крім повстанців зараз, які воюють, РДК «Легіон Свободи Росії», батальйон «Сибір», це військові, які можуть приставати мобілізовані, яким набридло фактично те, що відбувається, і народи Кавказу. Це, в принципі, ті, хто, ну, башкіри ще, які здатні там, скажімо, і, ну, Кавказ просто, Росія, Кремль тотально боїться народів Кавказу. Якби вони зараз виступили і приєдналися, тоді, я думаю, і увага від фронту відвернулась би російська, і тоді багато чого було б інакше. А що мають зробити ось російські добровольці зараз на території Курської чи Білгородської області, щоб Кавказ побачив слабкість Росії і повстав? Чи які для цього мають бути умови, чи ось захід РДК тут на це ролі не грає? Ні, ну він грає певну роль. Він грає в цьому, от якраз в цьому політичну інформаційну роль він грає дуже значну. Це треба віддати належне, тому що вони демонструють, як можна боротися. Вони демонструють, як в Росії можна і треба боротися, і як потрібно досягати якихось результатів, тому що в сьогоднішній Росії досягти інакше, ніж зі зброєю в руках, це нереально і неможливо. І тому вони ніби ще й кидають заклик, що дивіться, ми не боїмося, ми діємо, приєднуйтесь і починайте діяти в своїх регіонах, Башкіри, Якути і Кавказ. Ну, Кавказ, зрозуміло, що там фактор дуже значний Кадирова, який отримує надзвичайно великі дотації з Москви, знову ж таки, тому що Москва боїться тотально того, що там відбувається. І, в принципі, йому наразі вдається стримувати там репресивним апаратом, іншими методами тримати це все. Але, знову ж таки, розумієте, певні ось ці рухи, які є, вони жевріють. Я думаю, що те, що зараз робить російські повстанці там на Білгородщині, воно, звичайно, може надихати на те, щоб... Але тут питання постає на те, щоб вони дійсно змогли зробити ось той ривок і повстати, і продемонструвати всю ту силу, яка в них є. Для цього потрібна зброя, сили, засоби. Тут важко сказати, яка зараз у них із цим ситуація. Ну, допускаю, можливо, і не найгірше. Угу. Ну, от, власне, про те, що ще робиться, ми бачимо ледь не кожен ранок, так, не так часто, як би хотілося, але тим не менше бачимо вибухи на НПЗ ворога. Сьогодні в Сизрані чудово розпочався ранок. Безпілотники атакували нафтопереробний завод там і Новокуйбишевський НПЗ. І все частіше ми бачимо ось ці атаки дрони, вони збільшують інтенсивність та частоту ударів по нафтопереробних потужностях Росії. І президент України Володимир Зеленський, він провів військові наради, під час яких, власне, і обговорив, і зазначив найвразливіші місця Росії і подальші дії так само України. Чи маємо ми розуміти, що таким чином ми визнаємо, що атаки по нафтогазових підприємствах Росії визнані успішними? Я думаю, що безумовно вони успішні. Тобто на даному етапі це ще тільки ж проміжний етап. Угу. Тому що це початок насправді боротьби.
яка триває, і президент України абсолютно слушно вказує на те, що дронів має бути більше, тобто на акцент на далекобійній зброї. Це абсолютно правильно з точки зору того, щоб мати змогу наносити удари по об'єктах на території Росії. Ця стратегія працює, вона має комплексний характер. Тобто потрібно спричинити здорожчання палива, його дефіцит, зменшення обсягів експорту нафтопродуктів, як наслідок отримання відповідних доходів російським бюджетом. І ця стратегія, вона набирає обертів. Ми зараз, Україна зараз вийшла на інтенсивність, на потрібну інтенсивність ударів, але, як правильно визнано за результатами наради, треба більше. Тобто треба виробляти більше, ми маємо бути готові до того, щоб зменшити і знищити нафтопереробну галузь Росії, більшість заводів, яких є на європейській частині Росії. Це можна зробити, це цілком реально. Ну, для цього треба мати приціл інтенсивних ударів, які мають тривати і можуть тривати протягом кількох місяців, не менше. Пане Олександре, вже писали про те, що, мовляв, Сполученим Штатам ось такі удари України по російським НПЗ можуть не сподобатися. Мовляв, це може вплинути на ринок. От як ви вважаєте, чи маємо ми тут якось дослухатися до когось, чи все ж таки ми повинні робити те, що ми вважаємо за потрібне? Ну, справа в тому, що ми ведемо ту війну, яку ми можемо зараз вести найбільш ефективно. Ми маємо захищатися. Якби зараз у нас були літаки, було більше зброї, і ми б могли вирішувати питання безпосередньо на фронтах, і тільки на фронті ми би це робили тут, безумовно. Але я вважаю, що ми повинні зараз діяти і наносити удари по російській території, інакше тут просто неможливо. Ну, інакше тут, я не знаю, хто що пише, це може бути чиясь думка, у мене думка інша. Якось ці удари впливають на Росію, як ви бачите? Ну, по-перше, ми бачимо, що у них не зупиняються заводи, вони продовжують виробляти зброю, та ми бачимо якісь закиди в бік наших міжнародних партнерів. От ми от буквально кілька хвилин тому обговорювали страшилки і лякалки Медведєва. І ну, ми бачимо те, що Росія, вона огризається. Але як ви бачите, чи вселяється в так звану владу, так званої Росії, страх і паніку? Хотілося б насправді. Тобто мета ж в цьому так само є. Мета є в тому, щоб продемонструвати Росії і Путіну можливості України і змусити, зрештою, їх замінити свою браваду і фактично йти на поступки. Але поки що ми цього не бачимо, тому потрібно продовжувати. Тобто мета ж зрозуміла. Мета абсолютно очевидна. Це те, що ми зараз таким чином хочемо примусити Росію діяти інакше і думати інакше, ніж вони зараз бачать взагалі завершення війни. От, власне кажучи, це і є та мета, яка ставиться. Пане Олександре, ми коли починали говорити про Білгород, я питала про те, та чи може якось це вплинути на фронт. Давайте зараз про це зараз поговоримо. Кажуть, що просуваються збройні сили так званої Російської Федерації на західному фланзі Авдіївського напрямку. Я розумію, що вони там намагають просунутися в напрямку Первомайські-Карлівки, обійти систему водосховищ по цій лінії та і вийти на ось цю Карлівську фільтрувальну станцію. Ну а з напрямку Мар'їнки, виходить, вони будуть намагатися якось просунутися в бік Курахова і намагатися розвити успіх там от по цій лінії Побєда Антонівка і вийти на берег лінії водосховищ. І вони продовжують іти ось цим шляхом, продовжують напирати. Чи вони намагаються відновити контроль над раніше звільненими нашими військами так званим ось цим Рівнопільським виступом? Ну, справа в тому, що якщо говорити про Новопавлівський напрямок, там скоріше це буде основний напрямок удару на Вугледар. А навряд чи вони підуть на Курахове. Курахове – добре укріплений пункт. Хоча може, звичайно, але тенденції такі, що будуть пробувати витіснити наші позиції з висот в районі Вугледару. Ймовірніше, це може бути напрямком удару там, на цьому. Там зараз доволі такі інтенсивні бої, як на Авдіївському напрямку. Тобто ці два напрямки плюс часів я. Ну, що стосується Авдіївського, зрозуміло, вони намагаються, вони ж зараз ведуть бойові дії, йдуть зараз в основній смузі оборони.
українських військ на цьому напрямку. І відповідно ворог розраховує, що пройшовши цю смугу, вони зможуть відкинути українські війська, вийти на оперативний простір і просунутися ледь не до Покровська. Mm-hmm. Тобто це на сьогоднішній день той задум, який ворог хотів би тут реалізувати. Але ж тут є нюанси, тому що, по-перше, оснащуються додаткові лінії оборони українських військ. По-друге, для того, щоб просуватися, їм треба просуватися тривалий шлях по рівнинним позиціям, де вони дуже помітні і де по ним відпрацьовують дрони, тому що де не вистачає артилерії, компенсуються дрони. І тому вдається зараз от на цій самовідданості і героїзму, попри нестачу зброї, тому що ми знаємо, у нас катастрофічне запізнення постачання від наших партнерів, і на цьому тлі, звичайно, дуже багато публікацій на Заході, невже Україна ще стоїть при цьому всьому, так, не дивуються. Ну, от українські війська і українські сили оборони дивують неприємно Росію, дивують приємно весь світ, хто скептиків, які думали, що вже все посипеться. Угу. Власне, справді величезний героїзм наших хлопців та дівчат, тому ще раз кажу, не існує маленьких та неважливих донатів. Якщо сьогодні ще не донатили, допомагайте, тому що це нам потрібно, щоб у наших Збройних сил України були і дрони, і автівки, і це нам треба, щоб у наших військових медиків були хороші турнікети, тому донатьте і допомагайте в першу чергу собі і своїй країні. Коли ми говоримо про те, що пишуть західні ЗМІ, були так само публікації, я впевнена, що ви їх читали, про те, що нібито російський ось цей наступ після того, як вони взяли Авдіївку, він трішечки сповільнився. Чи справді це так? Чи справді ви це помічаєте, пане Олександр? Саме так, це дійсно так. Тобто Росія теж, ну, от, тобто, в принципі, на наше щастя, вдалося ослабити російські війська і вдалося нанести їм таких втрат, які сповільнюють їхнє просування і наступальні дії. І тиск. Тобто це вдалося насправді і вдається робити нашим військам. Тобто Росія, попри все, попри те, що вони зараз підтягують резерви, намагаються діяти, у них є серйозні проблеми. І незабаром їм потрібна буде певна пауза для того, щоб ці проблеми спробувати хоч якось вирішити, доукомплектувати втрати, перегрупувати війська з певних напрямків, провести якісь ротаційні заходи. Тому це ще там до місяця таких активних дій, далі вони ще більше підуть на спад. Вони вже йдуть поступово на спад, але все одно на одному-двох напрямках вони будуть активно тиснути і намагатися просунути, це може дійсно відбуватися. Але вже не так, як це було десь два місяці тому. Так, але пане Олександре, коли ми говоримо про так звані вибори Путіна, які зараз відбуваються в Росії, ми з вами пам'ятаємо, говорили в цьому ефірі про те, що Путін зараз не буде до виборів точно оголошувати жодної мобілізації, бо йому це, мовляв, невигідно. І от коли ми говоримо про доукомплектовувати втрати і про те, що через місяць-півтора в них не стане та сил, ми пам'ятаємо, що вибори закінчаться і може бути оголошена мобілізація. Що тоді? Тоді у них буде ще м'ясо, нове м'ясо, яке вони поставлять на фронт? Питання головне, якщо Путін це зробить, то, в принципі, для нас це буде не найгірший сценарій. Тому що, якщо Путін оголосить мобілізацію, це означає, що 3-4 місяці їм буде потрібно на те, щоб ці питання вирішувати. Сподіваюся, що за цей час просто буде пришвидшуватись допомога для України, і ми будемо в кращих позиціях готові зустріти ворога, ніж, наприклад, є зараз там. Попри те, що ми відбиваємо суцільні атаки. Тобто для нас насправді те, що рішення може відтягуватися їхнє, і їм потрібен буде час для того, щоб мобілізувати велику кількість людей, це і можливість для нас скористатися цією паузою, ще краще вибудувати оборону, отримати підтримку і забезпечення від партнерів. Для нас гірший сценарій, якщо Росія знайде якимось чином, дивним, не знаю яким, але не виключаю, ресурси і зможе відновити наступальні дії через місяць-півтора. І зможуть піти в наступ великий влітку. От тоді для нас не дуже сприятлива ситуація, тому що ми не встигнемо отримати до того часу, ми отримаємо десь в більшій кількості, думаю, і будемо готові в кондиціях на середину літа відражати більш масштабні наступальні дії. От тому, якщо він хоче оголошувати додаткову мобілізацію і тягнути час, він нами теж буде використаний абсолютно правильно.
Це так, але ми ж розуміємо, що в Росії все рівно так чи інакше йшла весь час прихована мобілізація. Знову ж таки, не маємо права забувати про ось цей указ, який підписав Путін, що з 1 березня він скликає усіх резервістів. Це ж також може вплинути. Тобто, чи не готується він вже ось цей наступ? Чи буде у нас все ж таки ось цей ось ця передишка в 2-1,5 місяці? Вона буде в 1,5 місяці, вона точно буде. Тобто вона буде її не може не бути, тому що їм потрібно хоча б броню підвести, добрі люди, а техніку, треба артилерію, треба підтягти броню, треба доукомплектувати ті батальйонно-тактичні групи, які понесли втрати і так далі. Тобто цей період часу буде, але все одно нам 1,5 місяці для того, щоб нам отримати підтримку Заходу, це замало. Нам потрібно більше, враховуючи те, наскільки ми, ну, скажімо так, наскільки з запізненням цього року йде допомога до України. Угу. Пане Олександре, ну, будемо справді сподіватися на те, що ця допомога прийде швидше, хоча, знову ж таки, мені здається, кожен українець зробив вже собі висновок, що сподіватися і вірити ми маємо лише в самих себе і не чекати якоїсь допомоги. І, власне, наші Збройні Сили, їхня мужність, їхня витримка доводить те, що ми сильні і ні на кого не розраховуємо, і захищаємо, і воюємо за нашу землю. Пане Олександре, дякую вам. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.